Цього разу головною героїною програми «Здравствуйте, я ваша мама» стала 56-річна Тамара Миколаївна. Саме вона забажала вперше в житті провести цілих 5 днів разом з невісткою. Наша свекруха живе у селі Кислівка Таращанського району Київської області. До пенсії працювала дояркою, разом з чоловіком виховала 5 дітей. Називає себе сільською жінкою та не уявляє, як можна жити у великому місті. Саме у мегаполісі на неї вже чекають син з невісткою. Знайомтеся, родина Панченків. Петро з Яною та їх дітки Артур та Іміраліна. Петро працює експедитором, розвозить алкогольні напої по Києву. А Яна вдома влаштувала манікюрний салон. Ну що ж, будемо їхати. Рекс, пока! До п'ятниці. Ти ж мені там, Йоночку, не біжай. Добре. Та будь там у Києві осторожна. Хорошо. У них конфлікти як були? Що моя маленька живе в Києві, а моя мати в селі. Вона приспособлена для села, а моя для Києва. І от як приїжджаємо ми в Київ, приїжджає мати в Київ, от вона не знає, як пилососить, що не треба гріть воду в каструлі. А в село приїдеш, тут треба нагріть води, на город треба сходити, пополоть. Отак у них сложності були, конфлікти, як виходить. Де це та героїні, прошу, хоч? Щось не з тієї сторони заїхало. Зараз будемо питати людей. А скажіть, будь ласка, а до героїв Дніпра куди мені? До героїв Дніпра? Так. Да. 99-й. Пішли на 99-й, значить на ту сторону прийти. Де ж тут переход? Так, тут там, на ту сторону. Київ, стоїмо Києвом. Ох, руки болять сумку нести. А скажіть, будемо говорити в Дніпра? Ні, 32-й тролейбус. Аж туди? Хорошо, спасибо. Знову йти, знову на ту сторону. Так, а скільки таксі до героїв Дніпра? Два, гривень. О, дорого, ні. Пішла на трамвай. А скажіть, будь ласка, а до героїв Дніпра куди мені? На який сісти? Не знаю, це тобі Київ. Попробуй щось питати, кого тут. Скажіть, будь ласка, до героїв Дніпра мені на куди? В яку сторону тут? Хорошо, спасибо, що не знаєте. Герої Дніпра куди? Не скажете? Ні. Київ. Боже, тут цілий день можна проходити. А герої Дніпра куди? В яку сторону? Туди чи туди? Герої Дніпра метро? Ну, дом 36 мені треба. Дай метро. Туди, так? В ту сторону. Ага, назад. Дуже красиво вам. Ти на ту сторону, значить. Ой, вибачте. Ох, руки болять. Так, 6 яйця будуть по всьому Києві. Ух ти, лотереї. Так, мені сьогодні сонце не вспід, іду куплю лотереї. Яйця хай постоїть. Ой, де ти гроші. Дід щось виграє, я за дідом, так? Да? А вас баба не ругає, що ви купляєте це? Чи вона не знає тайком? У мене нема баби. Я самі... сам живу. А, ви самі, ну вам легше. А мене чоловік ругає, я тайком. Правильно. Ну давайте ви, скільки ви граєте? На авто 25. Авто 5. А вдруг? А щасливо, та й виграєш. Нікому не кажемо, що ми купили. О! Ой! Доїду героїв Дніпра? Доїду. Хорошо, значить, будемо їхати. То вже цілий день шукаю, не можу доїхати. Київ мені не подобається. Я б не була в молодості там 3 роки, але зараз я вже туди не поїхала. Шум, ти машини, ти все, ні. Взагалі спокійне життя. Як що робити? Я в Київ шу там. Рано встав, цілий день в квартирі. До хотіща, особливо літом. Ой, блін, стоїм Києвом. Так, як це його так? Йоханий бабай, з твоїми яйцями везла, всю дорогу везла. Ти ткочки послідні забрала і ти побила. Ну, хай лежать уже, бік з ними. Хай собачки поїде. Так, куди це його тут далі? Сюди йти. Ой, де вони? Хоч би прийшли повстріли. Ноги вже болять, руки болять, яйця побила, блін. Так гляділа всю дорогу і тобі на рівній дорозі. Прийду додому, то скажеш, що як корова впала. 38, ага, нам 36 туди. Скажіть, будь ласка, де 36-й номер вдома, герой Дніпра? Не знаю, ми тут не живемо. Не живете? Та тобі проходи цілий день в цьому Києві. Фух,
так, ну 38, значить яку? В цю сторону, то в ту. Треба сісти, посидіть, бо я точно, що не дойду. Ой, блін, важке ж яке. Ух, коло мусора. Посидимо трошки, віддихнемо. Киця, мене нічого тобі дати. Я сама хочу їсти. Киця, не нявкай. Так, що ж, будемо дзвонити, а йде. Шукає, де я. Алло. А скільки це я буду бродити? Що це мене за діти? Йоханий баба, я вашій домі як не можу знайти. Що це таке за робота? І вона вже ноги робить. Яйця побила по дорозі, все. Ну, шукай, де я. А подожди, шукай, каже. А адрес же, то ви ж знаєте адрес наш? Давай, я жду, йди, забирай. Аби чаще їздили до нас, то вже, може, і знали б, закритими очима б знайшли. Так, давай, 38-й дом, я на скам'яйці жду, далі я не йду. Ну, як уже, скільки раз бити? Ну, раз 15-20 в Києві і не знати, куди, де дом. Десь возле 38-го дома сидить на скам'яйці, яка впала вже і не може йти. Та ну, що вона, що ж вона знайти не може тут, що ж тут пройти? В трьох соснах, капець, блін, пошли Міраліна бабу шукати. Баба, як сюди... Втомилося воно. Так, тебе приїхати упасти, та вже й поспати. Ви поїсти, та й у люлю. Вже й руки не держать телефона. З твоїм Києвом більше сюди не приїду. Ноги болять, вже треба трохи розутися, бо... Чуть таке вже не можна ходити. Ой, ох, як хорошо, і Терес повіяв, та красота. Я ж побачу, як невістка їсти наварила, що чи ні. Але нічого, в мене є. Не дасть їсти, то в мене є, що їсти. О. Ой, Артуша, айди до баби. О, диви. Мама, який 38-й? Ви що, геть здуріли чи що? Нічого ви я не здуріла. Ви вже сіли біля метро і казали, що ви на остановці Мінська. Привет. Ми вас ходимо шукати, а правильно, я почала шукала, я зранку шукаю. Ви що, гаче, що? Це не 38-й. Так, нападайтеся, хай тільки мене мочовий хлопне. А що це ви таке? Ти там ще то 42. А 36, чорті знаєте. Хто на кого нападається? Раз приїхала в гості, здрасте, мене нападайтеся. Давайте, що там ви мені привезли? Добренько чогось привезли? Нічого я вам доброго не привезла. Доброго, я побачу, як ти будеш мене кормити. Тиждень погостююся у вас. Та думаю, ви мені щось нового готовите. Ви що, кирпичів сюди набрали? Так, ви мені щось готове. А як же? Ну, яйця мій жаль, якщо яйця взяли, то голодні не будуть. Ага, воно я побила яйця, воно бачиш де? Я зачепилася, як із відеречком упали. А що ж ми їсти будемо, мало? Але що не приготовиш для мене? Що там вдома? Посадили города чи ні, чи ждете нос? Ні, ще Яна приїде, хай садить для себе картоплю, щоб їла. Ага. Ні граминки не дасте? Ні, все, поки не посадите. Я можу приїхати чисто то подивитися, як там красиво. Ви хоч лукам будете давати, а не нам. Клубніки я можу поїсти. Я для внуків сітки хватить. І все? І все. Дивіться, вже собаки трохи поїли. О, дивіться, яйця лежать. Воно дивіться. О, відеречко, бач, де лежить. Ото вивезли. Ото відеречко? Да. Я думав, ви мені відро яєць привезли, що там відеречко. Питаю, я вам 20-літрові відра привозив. То я ж під кочкою забрала. Що ми будемо їсти? Це... Ото собирай, якщо тобі жалко їх. Я буду їсти землі яйця, мама. Ото собирайте, як хочете. Здрасте, Артур, пішли баба шутить, баби шутки такі. Баба каже собирати яйця. Баба в нас шутки, інтересні. Влезла нам яйця і розбила. Що ми будемо їсти, якщо ти трошки... Воно бачиш, Артур? Я на дієті. Слава Богу. Я вже все. Немає, ще немає того. Що ви... Та да, заходьте в нього заходь, заходьте. Да, а не проваджуйте. Людина баба перша хай заходить. Да. Ох, це ж Київ. Пішли. Так, чого не кричать на мене? Тож, повинете хоч як Київ? А, тож. Восьмий. Ви, якщо самі приїдете, що там... Мама, все, бачите, тут написано «Отмена номер 8». Що ж там «Отмена»? Щоб ви потім не потерялися і не йшли пішком. Так, о. Все. Слава Богу. Занось туди, занось туди. Туди, роздягайтеся. А тут роздягатися? Звісно, ви що думаєте? Ні-ні-ні, сиди, роздягатися. Так, ну що, здравствуйте в вашій хаті. Ух, можна й передихнути. Так що, вечерять наготовила? Ну тут і яйця, що ви побили, зараз позбираю, і вам, мама, зварю, нажарю, а буду навіть пофасирувати.